Невтішну інформацію про невиїзд на матч 8-го туру протисталі, який мав відбутися 31 серпня, та втрату 5 гравців, представники команди «Буковина» повідомили під час прес-конференції. Причина цьому – одна. Відсутствие фінансування. І другої якоїсь причини – нету. Там, або результату нет, або там… Купили кого-то, не того, кого нужно. Відтак, за три тижні, відколи стало відомо про припинення фінансування, жодних пропозицій та варіантів щодо порятунку команди не надходило. Через це футболісти вирішили шукати кращої долі. Наразі «Буковину» залишили вже 5 гравців. Я думаю, що ви теж отримали задоволення від ігри, від всього, що творилося. Ми завоювали якийсь імідж, рейтинг підняли «Буковини» у всьому. І дуже обідно, коли футболісти зараз підходять і хочуть уйти у другу команду. Закінчиться заявка. І якщо вони не підуть, значить вони ніде не будуть грати. А ми не можемо фінансувати, зробити їм ті умови, на яких ми прилашали. Олександр грає за «Буковину» 2,5 роки. Спортсмен зізнається, іти з команди непросто, тому ще кілька днів почекає. Це моя, вважаю, найлюбіша команда «Буковина». А те, що зараз відбувається, не вкладається в голову. Було все добре, так різко стало дуже плохо. Якщо не буде «Буковини», то буду шукати другий варіант. Хорошо, що тут відпускають. А Владислав вирішив не чекати. На одному ентузіазмі, каже футболіст, жити важко. Ну, у нас же у кожного є сім'ї, діти. У кого нету дітей, є батьки, яким потрібно допомагати. Футболіст не має права, тому що він не думає не тільки о собі, а має думати о тих, хто за ним. Футболісти розповідають, у схожій ситуації вже були. Чимало з них потрапили в «Буковину» з інших команд, які свого часу розпалися саме через відсутність фінансування. І додають, цього не трапилося б, якби влада дбала про спорт. Як я знаю ситуацію знутрі, то руководителі області допомоги не було від них клубу. І тому сложилась така ситуація. Хочу сказати, що в такій області, як Черновецька, команда повинна бути, тому що це область футбольна, люди пам'ятають і люблять футбол дуже давно. Надалі команда у складі тих, хто залишився, продовжуватиме тренування. Домашні ігри теж будуть. Будемо знаходити вихід з цієї ситуації. По-любому команда повинна бути в Чернівцях, так що, будь ласка, підходьте. Їх два невиїзди – це зняття з чемпіонату. Втім, чернівецька команда продовжує готуватися до наступного домашнього поєдинку, в якому 7 вересня має приймати тернопільську «Ниву». А подальшу долю клубу вирішать тільки спонсори, яких наразі немає. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Місцевий час.